Новый бал Казковый, новоречный карнавал. Все порой удивляет, кто же может принца рассмешить, разве сумнева его, не может пів королевства получить. Кто же не зволікайте, и усмешки веселі вибирайте, а мы з Новим уроком вас вітаємо. Бал новорічний починай!
підемо і не раз. Підійдемо ближче, ближче, і втечатимо ближче. Що там? І вороги, і кульки, і цукерки, і бурульки, і медведик, і сніжинки, Дід Мороз, і казкові картинки. А я Ялинка вітається, з вами люблю, вітаю. Дали.
тобі буду перебачена. Дощі ці ваші не пропадуть. Хай вони розповідають про тих од інших зубочіпом. Добре? А потім візьме. Ви ж знаєте, до вас не чуєтеся. А зараз наші діти приготували ще пісеньку і танець з англійської мови. Будь ласка. Thank you.
Вони прийде без хлопці, і ми туди звернемося. Все тут скажуть, усе тут зроблять, а нас минуле перенесуть. Ты пугай, ты слила.
вами, Гаян. Він страшний і лихий. Він хоче навіть обстрелити. Навіть красу погубить. Нікого не хоче, як гілка я липкий червіна. Вона новорічна і сина. Як в неї змахнеш північці, дівчат полісуть діду. Дякую. Включите, пожалуйста, свет. Фотографировать не можно. Thank you.
хочу танцювати, новий рік зустрічати, добро всім робити, добре говорити. Хай музика ламає, серця всі зігрівай. Злосили вже немає, добро перемагає. Дякуємо тобі, принце, за серце чуйне і відважне. Я поцілую гілку, хай несе на сне ялинку, віднесе святковий зал на чудовий карнавал. Не всі разом. Вірші вже розказували. Не запалала.
Ну, кто знает. Ну, давайте все разом скажем. Не говорить. Засяй. Допомогти? Да. Говорю, все дуже просто. Треба зробити справжню зимову гуртовину. А знаєте як? Так. Ви знаєте? То я вам підказочку дам. Ці дівчатка зробили так. О, бачите, починається. А ці хлопчики. О, бачите, ще більш починається гуртовина. А ці батьки. Дякую. Ні. Давайте, можете бути моя.
до мене? Причепилися один за одного. Ви будете вагончиками, а я буду паровозом. Добре? Причепилися один за одного. Зараз треба проїхати крізь казковий долин, так? А ще й треба бути уважним. Слухайте, дідуся, уважно. Як тільки скажу «заморожу», треба відразу присісти. Зрозуміло вам? А я спробую кого спіймати. Хто не встигне присісти, кого спіймає, буду морозити. Зрозуміло? Поїхали! Поїхали! Крізь доне! Поїхали! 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 Я обов'язково всі виконаю, я ще рік і мороз, але не вистачить часу всі зараз, а одне обов'язково. Ану, давайте, там, ось воно бажання, дивіться. О, подобається? Так, приймаю. Дайте подивитись. Бери, бери, не хочете, давайте сюди. Так, зараз послухаю. Ще вам так. Бери. Подобається? За кришку ж треба зняти. Давай. Ну-ну, що там воно таке? Дім мороз, червоний ніс, подаруночки приніс. А хто це хоче подаруночки? Сідайте, прошу. Звичайно, приніс. Ми ж добре приготувалися до свята. Костюмчики зробили? Він собі розказує. А що треба казати? Молодці, не забувайте слово «Рано». Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Так. Так, зробимо рогрова, щоб були смутані, щоб поважали старших, не ображали меженьків, щоб допомагали батькам, щоб займалися спортом, робили зарядство побачення на місцях і посігали. Зробимо рогрова.